24. Ми тепер як малі міста, опівнічні, напівпорожні. Нам тепер не стає до ста, і самих нас тепер також ні. Ми тепер як нічні авто, без вогнів і без пасажирів. Нас цілком попоїв монтаж, кожні кляті 24. На палець мала, все гаразд, вона вигляд здорові, схожі. Хоч тепер і немає нас, вас без нас, подивись, також ні. Спільні поверхи і ключі, часом ще ліжкає зарази. Все гаразд, мала, не мовчимся ми разом, але не разом. Так і лишимося до ста, рості схиблені подорожні. Ми такі ж, як малі міста, ніби видимі, а також і ні. Пісенька на будинку. Коли у мене рвуться намисти і браслети, коли мені в айподі сідає батарея, коли нема курити, я згадую тебе, ти нічим не допоможеш, ти згадую тебе. Коли дворі досить тепло, я відпускаю коси, роблюся непомітна, прозора, ніби фея. Виконую бажання, чекую, але й досі буваю неуважна і згадую тебе я. Коли до мене липна паскудна ностальгія, пролазить скрізь без мила, тримається без клею, я ні за чим не плачу, я ні про що не мрію, але не виправляюся і згадую тебе я. Ну, мабуть, останній текст. Сподіваюся, на сьогодні останній. Маріанна. Золота Маріанна, на сході палають сади. Доки з січня тікають всі сни, мов сполохані коні, ти сама у кімнаті із віком вогні на воді виглядають тобі, ніби видихи добрих драконів. Маріанна, доволі досяжні в небесній краї, і в окраїні тихі і світлі небесні пустелі. Ти сама у кімнаті, і всі подорожні твої з голови влітають і липнуть, як мухи до стелі. Кожен ранок торкає рожевим і срібло, і скло. Кожен ранок полизує білим кімнату старанно. Ти сама, подорожні уяві твої, як не зло, залишають тебе і прямують на схід, Маріанна. Дякую.